15 українців, яких незаконно утримують у Росії та окупованому Криму, у критичному стані. Вони потребують термінового обстеження та кваліфікованої медичної допомоги. Про це на зустрічі з головою ОБСЄ Еді Рамою повідомила омбудсмен Людмила Денісова. Вона зазначила, що нині за ґратами 115 українців. 86 з них – це кримські татари, яких звинувачують у причетності до Хізбут Тахрір – організації, забороненої в Росії як терористичної. Денісова закликала європолітиків посилити тиск на Кремль, щоб якнайшвидше звільнити бранців.